Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівецькій області перевірка медичних закладів. Приїхала керівниця НСЗУ. Пані Гусак перевіряє Вижницю, перевіряє Чернівецькі лікарні. Дуже багато скарг від пацієнтів на те, що їх змушують платити за те, за ті послуги, які вже держава оплатила. І вона озвучила цифру. 4 мільярди гривень, якщо я не помиляюсь, виділено на Чернівецьку область на медицину. І закликала не платити людей за послуги, не підписувати добровільно договір на послуги, які оплатила вже держава. Аналізи, обстеження та інше. Звертаюсь до пана Андрійчука. Багато дуже розмов про Сокирянську лікарню, що начебто в Сокирянській лікарні люди оплачують послуги, аналізи, інші послуги. По таксі, яку їм кажуть оплатити. Це не тільки говорять в місті Сокиряни, це говорять по всій Сокирянщині. Тому я дуже попрошу прокоментувати пана Андрійчука, за які послуги сокирянці повинні платити. Жителі Сокирянщини повинні платити в нашій Сокирянській райлікарні. І чому повинні платити, якщо пані Гусак каже, що за все вже заплатила держава, що скільки грошей виділено на медицину Чернівецької області. Прокоментуйте, пане Андрійчук, що сокирянці повинні оплачувати в Сокирянській райлікарні. Чому повинні оплачувати? Яка причина? І законність цього оплачування? Прокоментуйте того, що дуже багато негатива в останній час говориться серед людей про Сокирянську райлікарню. Начебто там хтось уже не бачить берегів, не може нажертися грошей. Вся інформація у відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. І пан Андрійчук перевірить, напевно, що? І прокоментує. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Сокирянська райлікарня.